Параграф 47 Диктатура Юлія Цезаря Криза Республіки. Успішні завойовницькі війни Риму збагатили римську державу. Завоювання супроводжувалися продажем у рабство місцевого населення. Це збагачувало римських рабовласників. Але мало і зворотний бік Пізнавально і цікаво. У 74-му році до нашої ери розпочалося найбільше в стародавньому світі повстання рабів гладіаторів, яке очолив Спартак. Фракієць за походженням, він служив у римському війську, але потім утік був схоплений і відданий у гладіатори. Гладіатор від латинського слова гладіус меч людина, яка володіє мечем. Зазвичай гладіаторами ставали найдужчі і найхоробріші раби. У спеціальних школах їх навчали володіти зброєю майстерно фехтувати. Школи були схожі на в'язниці, де гладіаторів суворо охороняли, а за найменшу провину заковували в кайдани, саджали на ланцюг. Гладіаторські бої влаштовували в цирках, спорудах, схожих на сучасні цирки, де гладіатори повинні були битися один з одним або з дикими звірами на потіху римлянам. Перейти Рубікон. Боротьба за владу, в якій активну участь брала армія, придушення повстань рабів сприяли зростанню впливу полководців. Одним з них був Гай Юлій Цезарь. У 59-му році до нашої ери його було обрано консулом. Через рік він був призначений намісником у приєднану до Риму провінцію Галію. Установивши римське панування, Цезар став майже одноосібним правителем на підкорених землях. Зростання популярності Цезаря непокоїла Помпея, державного діяча і полководця Риму. Помпеєві вдалося переконати Сенат і відкликати Цезаря з Галії. За таких обставин у 49-му році до нашої ери, Цезар спрямував свої війська на Рим. Швидко діставшись до річки Рубікон, що відокремлювала гальські провінції від Італії, він зупинився в роздумах. Нарешті Цезар прийняв рішення, та зі словами жереб кинуто» розпочав переправу на італійський берег, розв'язавши війну з Помпеєм. Незабаром боротьба між Цезарем і Помпеєм спричинила громадянську війну, війну між громадянами однієї держави, представниками різних верст населення. Помпей виявився не готовим протистояти Цезареві, який без перешкод увійшов до столиці. Сила зброї, вірних йому легіонів змусила сенат проголосити його диктатором. Цезар, вступивши в Рим, нікого не переслідував, не чинив розправ над своїми супротивниками, чим збільшив кількість своїх прихильників. Диктатура Юлія Цезаря. Після повернення в Рим Цезар відсвяткував чотири тріумфи на честь перемог над Галією, Єгиптом, Понтом і Африкою. Цезаря проголосили диктатором. Він здобув почесний титул імператора, що означало володар. Цезареві була доручена цензорська влада, і він одержав право контролювати особисте життя громадян. Імператор суворо стежив за дотриманням законів. Цезарь роздавав жителям Риму гроші. Усіх своїх солдатів ветеранів наділив землею. 80 тисяч осіб були розселені в заморських колоніях Риму. Було видано закони, спрямовані на впорядкування життя в провінціях на обмеження розкоші. Пізнавально і цікаво: тріумф урочистий вступ у столицю полководця та його війська після переможного закінчення війни. За давнім звичаєм, біля тріумфатора стояв раб, який час від часу нахилявся до героя і повторював: Не пишайся, не забувай, що ти всього лише людина. Пам'ятай про смерть. А солдати співали жартівливих пісень, глузуючи з полководця. Це робилося для того, щоб відвернути заздрість богів. Цезар зменшив кількість чужинців, що жили в Римі, зробивши виняток для іноземних лікарів і вчителів, яким було надано римське громадянство. У 46-44 роках до нашої ери Цезар розпорядився викарбувати золоту монету зі своїм зображенням. Цезар не приховував, що вважає республіканський лад застарілим. Він прямо заявляв: Республіка ніщо, порожнє ім'я без тіла і вигляду. У Римі почали говорити, що Цезар прагне царської влади, адже вимагав шанувати себе як царя. Серед сенаторів були люди, незадоволені правлінням Цезаря. Вони розробили план його убивства. У змові взяли участь понад 60 осіб. Особлива роль відводилася Маркові Юнію Бруто, якому Цезарь безмежно довіряв і вважав своїм спадкоємцем нездатним на зраду. 15 березня 44-го року до нашої ери під час засідання Сенату змовники кинулися з мечами на Цезаря і нанесли йому 23 рани, від яких він помер. Цезареві не вдалося завершити реформи і закріпити створений ним у Римі імператорський режим. Сенатори, які вбили Цезаря, намагалися переконати народ, що своїм вчинком вони хотіли врятувати республіку від небезпеки відновлення царської влади.